Вітаю на годиннику 17:00 в ефірі ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. 3269 майбутніх абітурієнтів з Хмельниччини сьогодні здавали зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. Про це Суспільному розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Наша знімальна група працювала у Хмельницькому ліцеї номер 17, де розташовувався один з пунктів здачі ЗНО з англійської. Як тут відбувалось тестування в умовах карантину – далі у сюжеті. Це Хмельницький ліцей номер 17 – один із 7 пунктів проведення ЗНО в обласному центрі. Перед тим, як зайти, учаснику вимірюють температуру тіла, розповідає помічник відповідального за пункт проведення тестування Андрій Бекас. Та додає, підвищену температуру сьогодні не фіксували. У нас цього року дуже суворо, ось у нас розмічені повністю лінії. Вони заходили, не затримувалися біля місць скупчення, зразу приходили в аудиторії і сідали на своє місце. Тобто без потреби вони не ходили по пункту тестування. Юлія Полець до іспиту готувалася щодня по декілька годин. Дівчина каже, що впевнена у своїх силах. Розповідає, чому. Дистанційно з вчителями-предметниками, з додатковою. Тобто вчили дистанційно, ну і спілкувалися з Америки, з дітьми. Тому було цікаво. Вже такий третій екзамен, хто здавав математику, вже йдеш, ну так, спокійніше. І на першому екзамені заходиш, не знаєш, куди попав, що, до чого. А зараз вже спокійно йдеш, пишеш і йдеш далі. Цьогорічне тестування, яке проходить із дотриманням карантинних вимог, передбачає обов'язковий масковий режим. Юлія зізнається, це створювало незручності. Заважає дихати, але на пунктах проведення ЗНО встановлені змінні маски. Тобто приходять, технічна перерва, запитують, кому потрібно, змінюють. Олександр Юрчак теж сьогодні здає іспит. Хлопець каже, що не дивлячись на хвилювання, розраховує на високий результат. Готувалися приблизно 3 роки останні. Ну, я не знаю, я навчаюся в школі, я вчив англійську мову, ще почав так серйозно займатися з класу 6, а до підготовки ЗНО я почав останній рік готуватися. Всього у ліцеї номер 17, на базі якого проходить незалежне оцінювання, підготували 19 аудиторій, які вміщують 15 учнів. На тестування із 285 зареєстрованих не з'явилося 17 учасників, каже помічник відповідального за пункт проведення ЗНО Андрій Бекас. Сьогодні у нас зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови, тому воно специфічним є, тому що потрібна техніка для прослуховування аудіозапису. Учні здають вид такої роботи, як аудіювання. І тому заздалегідь ми поставили в кожну аудиторію програвач компакт-дисків, також підготували всі аудиторії, а також вбиральні відповідно до вимог сучасного карантину. На коридорах облаштовані спеціальні місця з антисептиками, серветками, стерильними масками та смітниками для використаних засобів індивідуального захисту. При вході в аудиторію необхідно обов'язково продезінфікувати руки. За дотриманням порядку під час проведення тестування стежать чергові пункту та поліцейський. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, 25 червня з іспиту з математики розпочалась основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Останній іспит відбудеться 17 липня з хімії. Результати оприлюднять 29 липня. Загалом на Хмельниччині зареєструвались на ЗНО 11 735 осіб. З них 7 700 – випускників 11 класів. Решта – студенти вишів, коледжів, технікумів, училищ та випускники минулих років. На Хмельниччині у селищі Ярмолинці виникла пожежа на території нафтобази. Загорівся резервуар з бензином місткістю 400 кубічних метрів. Про це Суспільному розповів прес-секретар головного управління ДСНС області Олександр Гулько. За його словами, пожежа виникла сьогодні, 7 липня, близько 14-ї години. Про загоряння цистерни повідомили працівники нафтобази. Для ліквідації пожежі залучили більше як 40 рятувальників. Олександр Гулько додає, на місці загоряння травмованих не було. Причини наразі встановлюються.
На Хмельниччині станом на цю годину зареєстровано 7 нових випадків захворювання на COVID-19. З них 5 – жителів міста Кам'янець-Подільський та по одній людині із міста Хмельницький та Кам'янець-Подільського району. Та від COVID-19 одужала ще одна особа з міста Кам'янець-Подільського. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 857 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 603 людини. Зафіксовано 20 летальних випадків. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. На 13-метровій глибині у криниці замку у Меджибожі відкопали дерев'яну діжку. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. За його словами, на діжці є клеймо майстра, датоване 1885 роком. Це криниця в офіцерській вежі заповідника Межибіж. Перші писемні згадки про неї датуються 1717 роком, каже Олег Погорілець. Хоча сама криниця викопана у 16 столітті, додає чоловік. Там ми підняли багато матеріалу, який датується 19 століттям і навіть 18. На багатьох цих дерев'яних деталях є клейма і дати, це 1880-70 роки. Але зараз ми вперлися в ситуацію, коли на дні лежить величезна така кадушка, яку ми не зможемо підняти, бо це фізично дуже важко, а друге, ще потрібно забезпечити її реставрацію. Ось саме зараз ми розробляємо методи, як консервувати деревину, для того, щоб потім виставити і наші відвідувачі змогли побачити. Офіцерська вежа отримала назву від казано колишнього 12-го Ахтирського гусарського полку. Це кінець 18-го, початок 19-го століття, каже співробітник сектору археології заповідника Межибіж Антон Барановський. Вона складається з двох частин – нижньої вимурованої з каміння 16 століття і верхньої цегляної 19 століття. У цій вежі археологи проводять розкопки криниці, говорить Антон Барановський. Ми докопали повністю до води, це сталося на глибині мінус 13 метрів, докопали за допомогою відкачування води до глибини майже мінус 15 метрів. За словами Антона Барановського, крім діжки з криниці дістали залишки фарфорового та керамічного посуду, дерев'яні речі та кістки. Частини возів і частини коромисел, частини меблів, бочки в цілому стані і частково збережені, частини діжок різних, от такі, от, наприклад, донишки від бочок, да? Ну, це частина донишка або кришки, такі от затички, да, коли в бочки пробивається дирка, да, щоб з неї щось звивати, то вона потім затикається такою штукою. Такі от якісь чи то ручки, чи то так, знову такі затикачки для бочок. Поки в офіцерській вежі відбувається дослідження, туристичні екскурсії там не проводяться, каже Олег Погорілець. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Військова з Хмельницької частини Національної гвардії України стала першою дівчиною-кінологом серед військових у Західній Україні. Про це Суспільному розповів командир кінологічного взводу військової частини 3053 Олександр Заверуха. Як кондитер за освітою пов'язала свою долю з чотирилапими вихованцями, дізнавалася наша знімальна група. Наразі цей сюжет готується до випуску новин о 19:00. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин дивіться у нашому підсумковому випуску новин о 19:00. Побачимось!